Народний рейтинг Південного регіону «Топ-доктор-2020». Більш ніж 4-мільйонна аудиторія телеглядачів вибере найкращих лікарів. Запрошуємо вже сьогодні проголосувати за професіоналів і фахівців у сфері медицини. Всю необхідну інформацію шукайте на сайті topdoctor.com.ua, де і відбувається онлайн-голосування. Урочиста церемонія нагородження номінантів Народного рейтингу Південного регіону «Топ-доктор-2020» відбудеться 11 вересня в готелі «Брістоль». Червона доріжка. Вхід за запрошеннями. Телефон оргкомітету 067 556 77 77. Topdoctor.com.ua.